Поплічника бойовиків, так званої ЛНР, Сергія Корсунського взяли під варту до 14 березня. Такий запобіжний захід йому обрав Шевченківський суд Києва. Днями він спокійно розгулював столицею і відпочивав у ресторанах. В одному з них його пізнали громадські активісти та оприлюднили відео в соціальних мережах. І лише по тому СБУ його затримало. Нагадаю, 2014 року він разом з ватажком ЛНР Валерієм Болотовим організував захоплення Луганської облдержадміністрації. 3 лютого його затримали у Полтавській області та доправили до Києва, де оголосили про підозру за статтею створення терористичної організації.